Про щасливу сімейну казку ми розкажемо. Наспіваємо рімейків, мюзикл вам покажемо. Нікого не рюкси, нас багато і ми здорові, а здоров'я – це головне. Молока в мене ще вдосталь, і травичка смачненька в лісі завжди є. Одна біда, Бог, цей душоглупець ким завгодно прикинутись може, але ви його одразу впізнаєте. В нього довстий голос і чорні лапи. А ми замкнемося в хаті і нікого не пустимо. Молодець. Ну, я доліз. Ненадовго. Скоро буду. Добре, годі вже нам сумувати, будемо веселитись. Thank you.
Зараз
ні, співатиму, як коза, і виглядатиму, як вона. Ну, вперед, на барикади! Матусі, кози, діток повна хата. Ой, наша мамця й прийшла, і голос тоненький, і лапи біленькі. Зараз відчинемо! О! Ха-ха-ха, як я вас всіх надурив, ніхто від мене не піче. Ам-ням-ням, ам-ням-ням-ням-ням. Здається, всіх прокопнув. Більше немає. Де козеня? Де ви сховались? Немає. Я У красуні кози, діток повна хата. Манюні мої милі, зустрічайте матінку. О, ти диви, вовк сидить під самою моєю хатою спить. Аж кропе, вставай, іди звідси, ворогами заколю. Вставай, кажу. Двері відчинено, і в хаті нікого нема. А вовк, дід, де моє козенят? Матінко, рідненька, не буди вовка, не треба. Чому? Чому не треба? Тому що він як прокинеться, проковтне тебе і мене, як проковтнув усіх моїх братків та сестричок. Ой, лишенько, бідні мої діти, що ж мені робити? Матусю, ми сирі, ми тут, у вовка в черепі, врятуй нас! Мамо, а давай розріжемо вовкові живіт? Молодець, тримай тут, а я зроблю злодюзі маленьку операцію. А він не прокинеться? Не думаю. Тихо, іде операція. Зашиваю вовкові черепи.